Миколаївському зоопарку в родині лисиць-феників відбулись входини. Для рідкісних червонокнижних тваринок побудували новий вольєр, в який заселили одну із родин, що мешкає у зоосаді. Новий вольєр у півтора рази більший за попередню домівку лисиць. Необхідність у новій домівці виникла через те, що феники дали потомство, і сімейство пустельних тварин стало затісно в старому вольєрі. В новому ж помешканні є зелені насадження, кущі з ягодами, які входять до раціону лисиць. До того ж, рослини створюють тінь, тому що перегрів смертельно небезпечний для феників. Вольєр окружений достатньо глибоким цоколем. Они копающие, они роют норы, они закапываются в грунт у нас и там очень успешно размножаются. Мы очень рассчитываем на то, что будет пополнение в нашем, скажем так, сообществе феников. Батьківщина цих тваринок – Північна Африка та Аравійський півострів. Феник – один з найменших різновидів лисиць у світі. За розміром вони навіть менші, ніж домашня кішка. Мають довгі по відношенню до тіла вуха, які в природних умовах допомагають їм охолоджувати тіло. У раціоні лисиці невибагливі. Питаються ці лисички всевозможними мелкими живими существами, які можуть знайти в пустині. Це всевозможні насекомі, паукообразные, скорпионы, мышки, птички, яйца, ну все, что смогут найти. Зараз у Миколаївському зоопарку проживає дві родини феників, і співробітники зоосаду сподіваються на нове потомство. Наталія Якобсон, Руслан Чернялис, телевізійні новини Миколаївщини.